Святковий прийом з нагоди Дня працівників торгівлі відбувся у міській раді. Сьогодні тут віншували кращих представників професії. Харків завжди був центром торгівлі. І нині ця галузь відіграє важливу роль у забезпеченні життєдіяльності міста. Вітаючи присутніх зі святом від імені Харківського міського голови, директорка департаменту адміністративних послуг та споживчого ринку підкреслила, що з року в рік сфера торгівлі підвищує свій якісний рівень. Сьогодні харків'ян обслуговує понад 6 тисяч підприємств торгівлі та ресторанного господарства. Працюють 53 ринки і торгових майданчик. Цього року у галузі, попри карантин, було створено близько 500 робочих місць. Дозвольте мені від імені Харківського міського голови Геннадія Адольфовича Кернеса висловити щиру подяку за вашу працю, таку нелегку, але таку благородну. Дозвольте мені побажати вам подальшого успіху в вашій професійній діяльності. Діяльності, якій було віддано багато років кропіткої праці, років сходження і подолань до стабільності і процвітання. Почесними грамотами виконавчого комітету Харківської міської ради та подяками міського голови були нагороджені колективи та працівники підприємств галузі. Без нашей промышленности вообще человек существовать в принципе не может. Самое главное – это у нас здоровое питание и наше здоровье, и здоровье наших детей. Я считаю, что каждый человек, который занимается пищевой промышленностью, должен гордиться то, чем он занимается. Прежде всего, потреблять это и делиться с людьми. Чем лучше будем оказывать сервис, чем лучше будем обслуживать, тем больше принесем радость каждой семье, каждому человеку. Это очень большое достижение. Конечно, огромная заслуга местных органов власти в этом, поскольку именно местные органы власти сегодня в Украине полномочены дать возможность развития бизнеса. И я радостно хочу признать о том, что как-то в Харькове есть сплоченность органов местного самоуправления и предпринимательства. Это может быть заслужить примером всей Украины. Яна Беляева, Сергей Перец, Харьковские известия.